Тут тримають військовополонених Російської Федерації. У кімнаті перебувають від 8 до 10 осіб. Серед них 19-річний військовослужбовець Михайло. Служив за контрактом, приїхав із Оренбурзької області. Условия содержания хорошие, кормят три раза в день. Медицинскую помощь оказывают, водят на прогулку. 27 февраля я был, в плен сдался. С семьей удалось связаться? Да, я в первый день связался и потом еще связывался. В цій установі понад 90 військовополонених російської армії. Умови для них ліпші, ніж для українських ув'язнених. Це передбачено Женевською конвенцією, розповів міністр юстиції України Денис Малюська. Ключова, для чого нам потрібні військовополонені, це обмін, можливість дістати наших військових з російського полону. Відповідно, тут дзеркальна історія, як тільки цих хлопців, які ви бачили, відправлять, обміняють, їх там одразу ж допитають про умови, допитають про те, як вони утримували, що з ними відбувалося. І якщо б ми тут поводилися з ними не з дотриманням Женевських конвенцій, дзеркально б історія відображалась там. Тут не курорт, м'яко кажучи, тут вони не відпочивають, не насолоджуються життям, але мені здається, що суб'єктивно для них тут явно безпечніше, ніж на полі бою. Полонених годують тричі на день та виводять на прогулянку щонайменше на годину. Усі, хто тут перебуває, чекає на обмін. До них не застосовується сила катування. Вони ведуть себе порядно, вони військовослужбовці, у тому сенсі, що вони слухають команд і не намагаються чинити бунтів. Хоча їх можна зрозуміти, вони очікують обміну. Їхня поведінка на полі бою була б іншою. Вони б не виглядали як ягнятка, як вони зараз виглядають зараз. На отримання одного полоненого Російської Федерації щомісяця із українського бюджету витрачають близько 3000 гривень. Російських військовополонених тримають окремо від українських ув'язнених. Міністр каже, одна із причин – безпека окупантів. Криміналітет, ув'язні засуджені залишаються патріотами. В них є своя кримінальна історія, але настрої всередині в'язниці досить патріотичні. В нас немає особливих бунтів, в нас там авторитети розуміють, і власне чому ми намагаємось максимально ізолювати військовополонених російських від українських в'язнів, тому що є ризик того, що їм було б непереливки. Комусь вдавалось тікати з об'єктивних міркувань, всі повертались назад. Тобто засудженим, ув'язненим, м'яко кажучи, на волі зараз робити особливо нічого. Особливо, якщо це прифронтові території, там набагато небезпечніше, ніж всередині в'язниці. Також в Україні був створений табір та 59 дільниць для утримання військовополонених. У таборі перебувають ті, кого поки не планують обмінювати. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.